Сьогодні абітурієнти склали ЗНО з математики. З 9 ранку вони почали збиратися біля пункту тестування, що в педуніверситеті. Про особливості першого цьогорічного тестування – далі в сюжеті. Перед початком дають настанови. Уважно подивіться номер своєї аудиторії у списках, які розташовані безпосередньо з лівої сторони від мене. Підготуйте паспорт, ID-картку або інший документ, що посвідчує вашу особу у розгорнутому вигляді, сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, де проставлятиметься відмітка про проведення тестування, а також перепустку запрошення. Їх ви підносите, показуєте нам на відстані, ідентифікуєте шляхом зняття на декілька секунд вашої маски. Будь ласка, звертайте увагу на захисне обладнання, яке буде на вас, і головне, будь ласка, дотримуйтеся соціальної дистанції. Абітурієнтка Даша, майбутній економіст, на ЗНО прийшла за запрошенням. Сьогодні у кожного свій час входу до пункту тестування. Запрошені на 11-ту. Сьогоднішнього дня готувалася майже з 10 класу. В такий період було занадто важко готуватися, оскільки дуже велику різницю відіграє те, ходиш ти до школи чи ні. Готувалася з репетитора, також деякі вчителі проводили навчання дистанційно. Разом із нею у черзі складати ЗНО Богдан. Моя перепустка рекомендована з 10.05 до 10.15, не хвилююсь. Готувався в період десь з рік в 11 класі, готуватися було нескладно, тому що в школі було дуже багато уроків, я навчаюся у класі з поглибленим вивченням математики, тому було нескладно. Але через коронавірус, можливо, трішки плани змінилися. Далі міряють температуру і пускають до пункту тестування. Тривалість тестування з математики – 3 години. Тут у педагогічному університеті писали тестування у двох корпусах. Завдання всі виконали, але сподіваюся, що вірно. Всі сиділи в масках обов'язково, антисептики ж мали при собі. У нас потрапила така аудиторія, напевно, англійську мову вивчають, що в наушники, і перегородки у нас навіть були. Не всі, звісно, виконала на вищий рівень, я не виконувала. Незручно, ні в маски, жарко. Зареєструвалося на даному пункті тестування 180 осіб, з'явилося 166. 14 з них не з'явилися. Були допущені всі 100%. Температуру 37, вище, ніж 37,2, зафіксовано медичними працівниками не було. На даний час порушень на пункті тестування немає. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Результати з математики в особистих кабінетах учасники ЗНО отримують до 17 липня. Наступне ЗНО відбудеться 30 червня з української мови і літератури. Усього на Сумщині 46 пунктів тестування. Розміщені вони у 6 округах. Всі були з документами, лише 2 особи були недопущені через відсутність документів. По Сумській області у нас є одне видалення внаслідок того, що дитина користувалася мобільним телефоном. Ну, не користувалася, у неї був виявлений мобільний телефон під час проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Тому її робота була припинена, її просили покинути пункт тестування, про що був складений відповідний акт. Вимірювання температури відбулося, допуск був здійснений своєчасно, тому все було у штатному режимі.